Я був, значить, про розгляд питання щодо позбавлення мандату. Таким чином я був позбавлений можливості надати пояснення та спростувати будь-які надумані звинувачення на мою адресу. Ви маєте право надати в суд. У нас в законі не є написано, що ми маємо вас тут заслуховувати ваші пояснення. Що він запрошений і він має пояснити. В законі не пише, що ні, він має пояснювати на сесії ради, на конференції, на політраді, куди його мали запросити, а в нас він не має це право. Але його не суд не має подати в суд на політичну партію, тому що його не запросили. Що я, наприклад, дивіться сюди. Мене вибирали люди, а зараз, наприклад, от балон. Ви пішли по єдиному списку. За вас проголосувало 40 чимось людей. 47. І оскільки законом чітко не прописано, які є, які мають надсилатися до ТВК документ для відкликання депутата, то я рахую, що ТВК мала б і сама вимагати документи, які стали підставою для прийняття такого рішення. Якщо ж у ТВК викликають сумніви, то я би запропонував на вирішення поставити таке питання, як звернення до ЦВК за роз'яснення. ЦВК – це вища стояча організація, яка мала би давати роз'яснення, як правильно викликати депутатів. І поставити питання, який повний перелік документів повинна подати політична сила для прийняття рішення територіальної виборчої комісії. Це перше. Чи правомірною буде витребування виборчої комісії процедурних документів політичної партії, які підтверджували законність прийнятого рішення? З якого моменту вважати припиненими повноваження депутата, стосовно якого прийнято рішення про дострокове припинення повноважень? Чи є підставою для прийняття рішення про відмову у відкликанні реєстрації заява на засіданні комісії про порушення процедури прийняття рішення політичної партії? Чи є підставою для прийняття рішення про відмову у відкликанні реєстрації наявності судового спору? І чи необхідно політичній партії при застосуванні процедури про відкликання депутата місцевої ради за народною ініціативою подати на розгляд комісії підписні листи виборців відповідного виборчого округу на підтримку такого відкликання? На даний час діє закон про статус депутата місцевих рад, який чітко передбачає 41 стаття, пункт 9, що взагалі територіальна виборча комісія не розглядає, не оцінює і не досліджує рішення вищого керівного органу партії. А пункт, частина 9 чітко передбачає, і цитую, просто щоб всі зняти дискусії. На підставі рішення вищого керівного органу політичної партії про відкликання депутата, обраного шляхом висування місцевої організації політичної партії, а до вас надійшло відповідне рішення вищого керівного органу політичної партії, територіальна виборча комісія зобов'язана у порядку, визначеному Виборчим кодексом України, визнати обраним депутатом наступного за черговістю кандидата у депутати від місцевої організації політичної партії. Так. У вас станом по сьогодні може на комісії бути тільки одне питання про визнання наступним по черговості обраного депутата, а саме Жадані Йосиповича. Так. Перше. По-друге, всі закиди з приводу того, що у нас у Виноградові, буцімто сьогодні, вперше в житті відбувається процедура відкликання депутата, не відповідає дійсності і не підлягає жодній критиці взагалі. Тому що по новому законодавству, після відповідних змін, у Харківській обласній раді, читайте новини, у інших областях України вже проведені відповідні з'їзди партійні, вже відбулися всі відкликання, вже депутати нові з новими мандатами прийняли вже відповідні присяги. І в тих чи інших населених пунктах вже відбуваються навіть судові процеси по тим чи іншим вже рішенням. Тим більше процедура відкликання депутата не є новою. Навіть до змін, коли надавалося право партійним організаціям відкликувати, вже раніше таке законодавство існувало, і територіальні виборчі комісії по всій країні успішно приймали рішення про відкликання депутатів. Просто раніше воно було тільки за підписними листами, як зазначають колеги. Да. А сьогодні є два альтернативні варіанти. Такі 38. Якщо кандидат був делегований політичною партією, то саме політична партія має право відкликувати депутат. І рішення вже було прийнято. Тому ви сьогодні можете вирішувати тільки одне питання.
про визнання обран мого клієнта. Дякую. Статті 38 закону про статус депутата місцевої ради чітко вказано, хто має право відкликати депутата. Там є два пункти. Політична партія, яка висувала, і за народною ініціативою, за підписними листами. Все, більше там нічого не вказано. Стаття 38. Але тут у цьому частина перша. У повідомленні, що за народною ініціативою. Але так, закон так пише, Петрівна. Ну, але він неправильно пише. Ми закон не створюємо. Зараз, Михайло Павлович, я звернуся і будемо... Давайте. Так, шановні члени територіальної виборчої комісії, та й присутні, всі ми розуміємо, що таке питання про дострокове припинення повноваження депутата міської ради є надзвичайно важливим, однак в той же час він дуже спірне питання. Враховуючи виступ та висловлену позицію депутата та його представника. Так, з одного боку, така можливість політичної партії надана законом України про статус депутатів місцевих рад і називається така процедура відкликання депутата місцевої ради за народною ініціативою. А з іншого боку, сама по собі народна ініціатива в даній процедурі відсутня повністю. Крім того, вище зазначеним законом не чітко передбачається сама процедура прийняття рішення виборчої комісії, оскільки розділ 5 закону відсилає нас до норм виборчого кодексу, а саме до статті 284. А ця стаття 284 передбачає тільки повноваження щодо реєстрації обраних депутатів. Так що в даному випадку, на мій погляд, не чітко стає зрозумілим, яке саме рішення має прийняти територіальна виборча комісія. Незрозуміло, в якому юридичному статусі перебуває депутат Кузьма Андрій Андрійович, стосовно якого прийнято відповідне рішення. І головне, враховуючи попередні події навколо даного, шалений тиск на мене, як на голову ТВК, з боку окремих депутатів міської ради, при цьому. Тому, враховуючи вище наведене, з метою прийняття правильного та об'єктивного рішення по даному питанню, в першу чергу для захисту законних прав та інтересів депутата Кузьми Андрія Андрійовича, пропоную звернутися до Центральної виборчої комісії з письмовим зверненням для надання роз'яснення, для формування чіткої правової позиції Територіальної виборчої комісії при розгляді та прийнятті рішення стосовно дострокового припинення повноваження депутата Виноградівської міської ради Кузьми Андрія Андрійовича. Після надходження відповіді від ЦВК пропоную скликати засідання для прийняття остаточного рішення. Засідання я пропоную не закривати, залишити відкритим. Звернення ми це оформимо день-два і відправимо. Прошу. В законі, наприклад, передбачено, написано, на підставі рішення вищого керівного органу політичної партії про відкликання депутата обраного шляхом висування місцевої організації політичної партії на підставі свого рішення. Відповідна територіальна виборча комісія зобов'язана. Ми зобов'язані. Ми не можемо перемогти. Ми керуємося чітко законом. Але зобратися. Тут є нюанси. Нема тут нюансів. Нюанси бувають тільки поють романси. Я думаю, Людмила Петрівна, питання має бути розглянуте. Ми, якщо хтось не може консультуватися, то давайте ми тоді розпустимо дану ТВК. Я не пропустив ні одну комісію, я не пропустив ні одну, наприклад, сесію. Чому не забирав? Чому? Яка причина? Я, наприклад, якби було, в нас була фракція з 3 чоловік, я у фракції команди Андрія Балого. Ну так як у нас в фракції з 5 чоловік, то я, у нас є 2 групи. Я в групі і друга група, розумієш? То що я нарушив? От ви так, ти так хочеш взяти. Яка причина? Ні, ні, я хочу, щоб було дотримання закону. Не більше, не менше. Чекай минуту, Дай, будь добрий, я договорю, а потім ти говори. Все, давайте, голосуйте. Ставлю на голосування. Хто за це, щоб ми надіслали звернення до Центральної виборчої комісії з проханням роз'яснення по цим всім пунктам, що я назвала. Хто порядок за денний, рішення, прошу проголосувати. Порядок денний вам треба розключити, щоб голосувати за якесь рішення. Вас же це питання не стоїть у порядку денного. Це по ходу вийшло все. Хто за це рішення, прошу проголосувати.
Найбільше у себе в партії цікавить, чого я розглянув. Не наше тоді. Не наше, так. Це є порушення законодавства, Людмила Петрівна, тому що в законі чітко вказано, що... Все, засідання наше тримається, залишається відкритим. Далі всі претензії далі.